На минулому тижні під час засідання Верховної Ради України депутат, народний депутат від Батьківщини, так само у прямому ефірі пред'явив начебто факти про те, що Міністерство оборони України закуповує неякісні бронежилети і неякісні пластини. Прямо під час засідання парламенту я задзвонив військовому прокурору України пану Матіосу з тим, щоб було проведено відповідне розслідування і дав доручення Міністерству оборони невідкладно з'ясувати, чи відповідає ця інформація дійсності, чи вона неправдива, і доповісти Кабінету міністрів України про результати такого розслідування. Тому я просив би, Іван Степанович, будь ласка, дайте доповідь уряду і країні про те, яку експертизу ви провели і що реально відбувається з показами народного депутата України. Чи вони правдиві, чи ні? Шановний прем'єр-міністр України, члени уряду, за дорученням міністра оборони України я хочу поінформувати вас про стан виконання розпорядження голови Верховної Ради України і ваше доручення щодо проведення розслідування за фактом, який був оприлюднений на засіданні Верховної Ради України щодо поставки в Збройні Сили України бронежилетів і пластин до них, які не відповідають заявленому класу захисту. За рішенням міністра оборони 20 лютого була створена комісія, яка проведена натурні випробування на сертифікованій лабораторії. Були відстріляні броньована пластина бронежилету, яка нам була надана головою Верховної Ради України, а також були взяті бронепластини, які знаходяться в нас на складах і в військах. По результатам проведених випробувань підготовлений акт комісії, яка підтверджує те, що бронепластини і бронежилети, які поставляються війська, відповідають четвертому класу захисту. Таким чином, бронежилети, які ви закупаєте, відповідають стандартам? Так. Відповідають всім технічним критеріям? І інформація, яка була заявлена під час засідання Верховної Ради України, відповідає чи не відповідає дійсності? Не відповідає дійсності. Я прошу акт випробувань відправити до парламенту, відправити акт випробувань персонально до фракції «Батьківщина» і народному депутату Соболєву, який робив цю заяву, яка не відповідає дійсності. І так само поінформувати персонально голову Верховної Ради України під час засідання, коли він вів засідання, він давав відповідні доручення.